Знов добрий вечір. І знову ми продовжуємо лекції по Autodesk Revit. І відповідно у нас сьогодні чергова цікава тема продовження розвиток створення сімейств в Autodesk Revit. На попередніх лекціях ми з вами розглянули класичні методи створення сімейств, форму утворення, їх параметризації. А сьогодні ми з вами будемо розглядати вже адаптивні сімейства і, відповідно, моменти їх параметризації. Сьогодні у нас буде така більш загальна лекція про основні принципи адаптивної параметризації в Revit, а на наступній лекції ми з вами будемо розглядати приклад створення полочки, яка в нас була на попередній лекції, для того, щоб ви могли відповідно порівняти один та інший відповідно метод створення сімейств. Зрозуміло, що нам потрібен Revit і трошки такої історичної довідки. Да? Адаптивні сімейства, вони з'явилися у версії 2009, наскільки я пам'ятаю, перші там з'явилися концепти, чи 2010, ну, в общем, вже давненько. І вони в першу чергу були створені для формоутворення концептуального, коли нам потрібно створити якусь цікаву форму будівлі, поділити цю форму на певні такі собі панельки різні, і, відповідно, надати їм якоїсь цікавої форми. Тобто такі собі органічні, біонічні форми, там, щоб це були цікаві фасади і тому подібне. Але в той же час адаптивні сімейства можуть бути використані для створення певних предметів, да, таких як меблі, наприклад. І ми продовжимо з вами розглядати. Для того, щоб створити адаптивне сімейство, ви відповідно нажимаєте Families New, і в бібліотеки ASK потрібно вибрати шаблони, які помічені в кінці AD, AG. AD, да, тобто це адаптивне, а от AG це відповідно Adaptive Grid, це як такий собі сіточка, чарунок, в якій є певний зразочок, і ці зразочки можуть бути самі різні. Поки що ми виберемо просто AD і нажмемо Open. Значить, по суті, на перший погляд, здається, що адаптивні сімейства нічим не відрізняються від класичних, але відразу бачимо, що в нас дещо інший інтерфейс, і в нас немає в стрічці по замовчуванню готових форм, видавлювання, там, обертання, там, по переходу там, по траєкторії, чи просто їх немає. Зразу нам доступні два види створення скетчей, да, тобто, ну, або контурів, на основі лінії моделі, а також на основі опорних ліній. І все. Далі, якщо ми попереключаємося на інші вкладочки, то відповідно ми не знайдемо нічого цікавого, тобто є в нас тільки Create. По замовчуванню у нас адаптивне сімейство відкривається відразу в такому трьохвимірному просторі, і тут основна відмінність від стандартних сімейств в тому, що тут відразу відображається у нас рівень і опорні площинки, які тут є. Нам, звичайно, потрібно перемкнутися в план і побачимо звично вже вигляд в плані дві опорні площини, які відображають у нас центр нашого сімейства, по замовчуванню вони закріплені. Як же створювати адаптивні сімейства? Ну, якщо у нас немає самої готової форми, яку б ми з вами відразу вибрали, то значить, що нам потрібно, певно, намалювати спершу якийсь контур, да, ну, чи то ескіз, можна сказати, ще й так, і потім вже з нього щось створити. Ну і так як нам по замовчуванню доступні два типи ліній, тобто лінії моделі і відповідно опорні лінії, то певним чином ми з вами зараз розглянемо створення на основі одних і відповідно на основі інших ліній. Значить, що для цього ми візьмемо? Виберемо лінії моделі, Model, да, і давайте подивимося, що в нас відбувається із стрічкою.
Тобто в стрічці в нас відразу є два режими створення ескізу. Перший режим Draw on Face, відповідно, визначає, що ми можемо створити контур на основі якоїсь поверхні. Якщо ми подивимося на Draw on Workplane, ми побачимо, що контур у нас створюється на основі якоїсь опорної площини. І нею може бути сама площина або рівень, наприклад, да? Тобто робоча поверхня, Workplane. І тут є кнопочка Вказати. Значить, відповідно, ми виберемо створення на основі робочої площини Workplane і дивимося, що під лентою по замовчуванню робоча площина в плані являється сам рівень, level, бачите, який назван Plane. Чудово. Ну, давайте візьмемо прямокутничок і попробуємо створити якусь там прямокутний контур, і приблизно хай він буде там 400 на 400. Так, його візьмемо, з вами створимо. Ну і для зручності я його дещо так віддвину на 200, наприклад, в цей бік, на 200 в інший бік, щоб можна було краще зрозуміти різницю між різними контурами. Далі виберу Reference, виберу також Rectangle, відповідно Draw on Workplane, і також створю схожий контур, відповідно, да, який буде також 400 на 400. Зразу бачимо відмінність, що зелененьким підсвічується, що це у нас все ж таки опорні лінії. А в опорних лініях є досить цікава річ. Тобто, коли я вибираю лінії моделі, то бачимо, що вибрана модель і об'єкти лінії моделі, і є вузли, за якими ми можемо порухати, і все. Коли ж ми підсвічуємо з вами опорні лінії, ми бачимо, що підсвічується ще дещо коло них, і це якраз представляє додатковий інтерес, хоча сама поведінка дуже схожа, як на опорні лінії. Якщо я перемкнуся в 3D, зажму Shift і ролик і прокрутю, наприклад, да, то ми побачимо, що опорні лінії являють собою такі об'єкти, які мають додаткові площини. Тобто є площини дві перпендикулярні по довжині лінії, і є ще по дві площини на кінцях. Це значить що? Що на кожну із цих площин ми можемо побудувати окремий об'єкт. Якщо ж ми виберемо лінію моделі, то в нас тут таких перетинів немає, на відміну від опорних ліній. Опорних ліній. Забалакуюсь трішки. В чому ж полягає перевага використання цих опорних ліній? Коли я виберу, наприклад, інструмент Set, то я можу через таб вибрати якусь площину цієї опорної лінії, і на цій площині, наприклад, можу побудувати якийсь об'єкт, ну, наприклад, коло. Будую коло. В результаті, коли, наприклад, я захочу змінити положення опорної лінії, на якому лежить коло, то бачите, коло воно знаходиться в площині цієї опорної лінії. Відповідно, ми можемо взяти іншу площину, наприклад, перпендикулярну на кінці, і також в її площині побудувати, наприклад, ще якесь коло. Вибираємо і рухаємо, і ви побачите, що це коло, воно завжди буде в цій перпендикулярній площині нашої лінії, тобто, відповідно, від її початку чи її кінця. І це вже цікаво. Тобто, це нам дозволяє на основі цієї лінії будувати об'єкти, які знаходяться в площинах їх початку кінця, наприклад, а також вздовж неї в двох перпендикулярних площинках. Добре, давайте попробуємо вибрати якийсь контур, і ви побачите, що при виборі цього контуру підсвічується додаткова панелька, зелененька, Modify Reference Lines, вибачте. І тут уже з'являється можливість створення форми. І, відповідно, є Solid Form, суцільна, і є Void Form, відповідно, пустотна. Ну, виберемо Solid. І подивимося, що у нас створюється форма, але тут ось у нас внизу, ліворуч, трошки перекриває в мене банер в записі, побачимо такі іконочки, які дозволяють нам вибрати тип побудови форми. Тобто в одному випадку це у нас форма видавлювання, і виходить така призма, а в іншому варіанті в нас з'являється якби нічого, але насправді це буде площина. Вибираю
щоб у мене створилась така собі призма. Вибираю інший контур і також вибираю створення форми. І в даному випадку мені взагалі Revit нічого не запропонував, він зразу мені створив призму. Візуально, що одна призма, що інша призма схожі. Да? Тобто, якщо виберу одну призму, в неї є властивості позитивного і від'ємного напрямків, да, видавлювання. При тому зверніть увагу, що коли я в від'ємному напрямку указую зміщення позитивне, то йде зміщення в протилежну сторону. Коли ми вкажемо мінус 50, то в нас зміщення буде відповідно всередині, буде зменшуватися об'єм. На відміну від класичного видавлювання, тут працює дещо інакше. Якщо я виберу цю форму, тут можна вибирати взагалі за окремі вершини ребра. Тут я також можу вибрати за якусь вершинку, да, але я особо нічого з нею зробити не можу. Вона якби зафіксована. Окрім того, що я можу сюди ввести там якесь значення, воно мені це навіть не дає зробити, бо це можна зробити параметром, або вибравши тільки верхню площину, і можна за нею рухати. Більш нічого я зробити не можу. Коли я вибираю цю форму, то ви побачите, що тут я можу вибрати будь-яке ребро і почати його рухати. Можу вибрати яку вершинку і почати також її рухати. Можу вибрати інші ребра і також за ручки рухати. Тобто ця форма виходить більш гнучкою по відношенню до цієї. Тобто для того, щоб змінювати цю форму в її контур, відповідно, цієї форми, яка створена на основі опорних ліній, то потрібно змінювати самі опорні лінії. В цій же формі вона певною мірою гнучка. Ми можемо вибрати будь-яку складову цієї форми і внести певні зміни. Що тут ще є цікаво? Коли я виберу, наприклад, верхнє ребро, підсвічується зверху в стрічці можливість редагувати профіль Edit Profile. І таким чином, що можна зробити? Можна взяти, наприклад, змінити вихідний контур, як і в класичному формоутворенні, і відповідно отак зробити підрізку і нажати Finish. Таким чином, ми змінили верхній профіль, і в нас вийшла така собі вже форма переходу. Те саме ми можемо зробити з нижнім контуром. Ми також можемо сказати, вибрати цей контур для змін. І до прикладу виберу також лінії, прив'яжуся також з іншого боку до центра, зроблю підрізку, тому що контур побудови має бути обов'язково замкненим. І таким чином у мене вийшла ще якась форма. Єдине, що вона вийшла якась зовсім інша по відношенню тієї форми, яка вийшла з цього боку. Тобто Revit взяв якось сам придумав в даному випадку якусь поверхню побудови. Вона, звичайно, така якась цікава вийшла, супер концептуальна, яка, в принципі, є. Тобто він придумав якимось самостійним чином видавлювання. Що тут ми ще можемо подивитися? Коли ми вибираємо форму, у нас є режим такий собі X-Ray, який дозволяє нам подивитися, а що у нас тут відповідно з побудовою. І ми бачимо тоді всі контурні вершини, за які можемо рухати, бачимо контурні ребра, за які ми також можемо рухати і здійснювати зміну. А також бачимо в основі таку собі траєкторію, яку ми також можемо здійснювати певну зміну в цій траєкторії. Особливо додати якісь додаткові профілі. Тобто вибираємо і можемо по висоті зробити перетин, і таким чином у нас з'явиться ще додатковий якийсь контур з додатковими вершинами, які ми зможемо також рухати, і таким чином ми зможемо цікавіше якось редагувати цю форму, як нам там заманеться. Тобто зможемо так видвигати, рухати, і буде створюватися щось таке супер-супер органічне. Можемо, звичайно, попробувати навіть взяти якусь крапку і спробувати її видалити. І ми бачимо, що в нас контур, верхній контур, він змінився. І коли я нажму редагувати, то бачите, у нас зникла ще пару ліній. Відповідно, контур став вже зовсім дещо інший. При тому ми можемо вибрати контур, який знаходиться нижче. Ми можемо також його відредагувати і додати, наприклад,
якесь скруглення. Давайте додаємо, подивимося, що з цього вийде. Взагалі, чи щось вийде. Щось навіть вийшло. Тобто, бачите, у нас створилася форма вже якогось іншого порядку. Можемо попробувати відключити X-Ray і подивимося, що в нас взагалі вийшло. Тобто вийшла якась там взагалі супер біоніка. Пробую потягнути. Уже нічого особо не хоче тягнутися. Revit не може, видно, сформувати вже форму такого супер-пупер порядку. Ладно, можемо потягнути в іншому напрямку. Звичайно, такий варіант побудови він цікавіший, тому що у нас з'являється абсолютно гнучка форма, але цю форму і буде важче відповідно параметризувати, тому що ця форма у нас завчасно вона визначена, да? Тобто вона підкоряється одному контуру. При тому на цей контур, який в нас є, ми можемо додати якісь інші форми. Тобто ми можемо використати цей контур, який є в основі, для іншого випадку. Наприклад, тобто ми можемо вздовж опорної лінії побудувати крапочку. Бачите, тут є point, тобто, знову ж таки, в класичному методі поінту немає. Вибрати режим Draw on Face і розмістити крапочку десь отак по центру. Що у нас відбувається? Коли вибираємо крапочку, то дивимося у властивості і бачимо таку досить цікаву річ, яка полягає в тому, що у цієї крапочки, да, у неї при переміщенні є отут змінна цифра, яка визначає її положення на основі цієї лінії. Тобто, коли ми будемо сюди вносити інші значення 0,2, то це буде значити, що ця крапка знаходиться від beginning, від початку побудови лінії на 0,2 довжини. Тобто вся довжина вважається за одиничку. Тобто поставлю сюди 1, ви бачите, ця крапочка стане в один бік, поставлю 0, вона стане в інший бік. Можна переключати відповідно між beginning і end, і відповідно у нас також тут пропорційність буде змінюватися. Але це режим у нас побудови по нормалі відносно кривої. Може бути сегментальна довжина. Що це значить? Це значить, що ми можемо вказати вже конкретну відстань, наприклад, від кінця, чи можемо перемкнутися на початок і вказати конкретну відстань від початку. При цьому, що характерно, якщо ми будемо міняти наші положення ліній, то всі елементи побудови, в даному випадку ця крапочка, вона буде зберігати своє положення на 100 мм від початку. Якщо я перемкнуся в режим співвідношення і поставлю, наприклад, тут 0,5, поставлю 0,5, то при зміні контура, який в нас є, у нас ця крапочка, вона завжди буде знаходитися в 0,5, тобто рівно посередині. Що ми можемо зробити далі? Ми можемо взяти, вказати цю крапочку в якості робочої поверхні і вибрати ще раз побудову опорних ліній, взяти кільце, наприклад, і побудувати в площині цієї крапочки кільце. Дивіться, що відбувається. Тобто при зміні основного контуру змінюється положення крапочки і змінюється кільце, яке побудоване в її площині. Далі ми можемо вибрати всі ці елементи разом, тобто саму траєкторію і оце кільце, яке буде являтися профілем, нажати Create Form, і ми з вами таким чином отримуємо форму видавлювання по траєкторії. Тобто ми використали контур первинної побудови, на основі якого зробили призму, використали його як траєкторію, на котрій розмістили через крапочку профіль побудови, і відповідно можу взяти цю побудову, перемикнути її як в пустотну форму, і зробити вирахування, взяти, наприклад, кат, він і сам вирахувався. І таким чином ми зробили вирахування в основній формі. Перевага в цьому методі полягає в тому, що якщо ми візьмемо вихідний контур, почнемо його рухати, то у нас відповідно буде змінюватися контур самої призми, також контур видавлювання, який ми зробили.
І, відповідно, у нас відбувається така зміна. Але якщо ми захочемо кардинально змінити профіль цієї призми, то нам, по суті, треба буде все перебудувати, або там видумувати якісь форми видавлювання, або добудови ще чого іншого. У випадку із формою, яка побудована на основі лінії моделі, у нас, бачите, все зовсім інакше. Тобто у нас з'являється можливість внесення певних змін. Не всі, звичайно, ці зміни відбуваються так, як треба. Тобто, наприклад, хотілося, щоб тут були просто якісь лінії прямі. А Revit нам бере і будує абсолютно не прямі отут контури, він вже вигибає їх в якусь там дугу, в криву, да, і формує таким чином криві поверхні. З одного боку непогано, а з іншого боку, якби є недолік. Якщо вдруг нам, наприклад, треба зробити рівненький перехід, то нам треба побудувати форму на основі 3 окремих контурів. І це може виглядати наступним чином. Тобто, коли ми беремо що? Тобто, наприклад, вибираємо крапочку, да? Наприклад, ставимо сюди крапочку. Є. Вказуємо цю крапочку, її площину горизонтальну, а крапка, щоб ви розуміли, коли я включу ще тут і зроблю її адаптивною, вона має в собі 3 додаткових опорні площини для побудови, в котрих ми можемо щось створити. А режим адаптивності цієї крапочки, він визначає те, що при вставці цього сімейства в інше сімейство чи в проєкт, Revit буде нам давати запит на розміщення цієї крапки для наступних побудов. З цим ми ще з вами будемо окремо розбиратися трошки пізніше. Відповідно, коли ми поставили так одну крапочку, да, то мені хочеться, щоб над нею було ще, наприклад, декілька. Да. Тобто я беру знову референс, беру set, вибираю її горизонтальну площину, в котрій розміщую от ще одну крапочку. Далі оцю крапочку, яку я розмістив в центрі, я можу її припідняти. І звертаємо увагу, що підйом цієї крапочки відносно першої, він визначений зміщенням, офсетом, якому можна вказати певне значення, наприклад, 100. І ще можна зробити асоціацію з певними параметрами і таким чином керувати параметричним зміщенням другорядної крапочки по відношенню до основної. І знову ж таки, якщо я буду рухати основну крапочку, то все, що знаходиться в її площинах, буде рухатися разом з нею. Що тепер, наприклад, можна побудувати, вставити ще одну крапочку, знову вибираю, знову вставляю тут по центрі, вибираю її і здвигаю, наприклад, вниз, в інший бік. І відбувається від'ємна побудова, наприклад, мінус 100. Тепер що треба зробити, щоб зробити форму переходу? Вибираю, наприклад, лінію моделі, беру, наприклад, ту саму окружність, але вже вибираю, що мені потрібна побудова в робочій плоскості. І от, наприклад, роблю тут окружність. Потім вибираю Set, вказую горизонтальну площину іншої крапочки, яка вища, роблю ще одну окружність. Да? Потім знову Set, вказую внизу і знову будую якусь окружність, да? Коло є. А тепер послідовно вибираючи, наприклад, ці окружності, вибрався, наприклад, середню і верхню, між ними можна сформувати форму переходу. А як же сформувати форму переходу, відповідно, внизу, коли вже контура якби нема? Ми можемо вільно добратися до площини, яка утворилася, вибрати контур, який ми добудували, знову нажати «Створити форму», і в нас вийде форма переходу, яка утворилася от в результаті 3 окремих профілей. Відповідно, ми можемо абсолютно вільно вибрати будь-яку із цих контурів, нажати Edit Profile. Можемо зробити певні дії там, по зміщенню контурів, да, зміні їхнього там, радіуса чи кардинально змінити їхній профіль. І таким чином у нас буде формуватися от така уже цікава форма. Форма обертання навколо траєкторії. Тобто ми з вами розглянули форма видавлювання проста, да? Форма видавлювання по траєкторії, розглянули форму переходу, і в нас ще є форма обертання. Як же її створити? Да?
Значить, форма обертання, вона створюється наступним чином. Коли у нас є якась траєкторія лінійна, яка є лінією віддзеркалювання, то в її площині, тобто в площині, наприклад, цієї лінії, я можу також побудувати якийсь такий довільний контур поруч. І вибравши водночасно через таб лінію, яку я вважаю для віддзеркалювання, і контур, який лежить десь за межами, нажавши Create, ми відповідно з вами створимо таким чином форму обертання. Бачите, тобто раз, і вона у нас таким чином створилася. І для цієї форми обертання ми можемо також визначати кути обертання. Тобто, наприклад, хочу обернути тільки на 180 градусів, не більше. Що далі відбувається? Якщо ми вибираємо вихідні контури, які ми використали в якості основи для побудови, то в нас вся ця штучка працює адаптивно, і ми можемо тут зробити навіть об'єднання декількох форм для того, щоб вийшло щось от таке. Неймовірне. Щось неймовірне. Чудово. Значить, основні форми побудови ми з вами розглянули. Але у нас є ще декілька цікавих речей. Тобто, давайте, наприклад, що зробимо? Я відміню побудову цієї шаленої форми, тобто вона нам не треба. А розглянемо таку цікаву річ, коли ми вибираємо поверхню, будь-яку поверхню ми можемо вибрати для побудови, верхню, нижню, давайте верхню візьмемо, то у нас є такий режим, який називається Divide Surface. Є ще Add Edge, до речі, ми його не розглянули. Add Edge означає, що ми можемо вибрати якийсь контур і додати там грань. Давайте краще візьмемо, спробуємо на цій формі. Тобто додаємо додаткове ребро. Звичайно, при додаванні такого ребра ми можемо отримати внизу ребро зовсім в непредсказуємому місці. Тобто воно от десь там упало. Тому краще, звичайно, ізначально пробудовувати потрібні нам контури з необхідними вершинами, і тоді в нас цей процес буде дещо контрольований. Наприклад, якщо візьму верхній контур і візьму лінію спліт розрива і десь тут зроблю розрив, фініш, бачите, у мене формується якесь таке додаткове ребро побудови. Вибираю контур, який нижче, також формую десь тут розрив, нажимаю фініш, і відповідно, бачите, у мене з'явилося от такі якби додаткові ребра. Єдина халепа, що від цього ребра, можна через таб добратися, навіть і позбавитися. Внизу ребро з'явилося. Що робимо? Вибираємо внизу, нажимаємо знов Edit, ділимо так десь произвольно, нажимаємо Finish. Ребро створилося, але ребро, яке було до цього, випадкове, нікуди не ділося. Можна спробувати до нього добратися, видалити, але Revit нам цього не дає. Концептуальні форми в Revit досить капризні, тому з ними треба досить так акуратно. Вони бувають, ведуть себе так, як їм заманеться, як їм захочеться. Тому в них є ряд своїх переваг, і то вже час концептуальних форм є ряд певних недоліків. Особливо з точки зору створення таких додаткових контурів, які б, здавалося, покращували життя. Ні, не завжди це працює, тому продумайте свої контури для побудови зразу такими, якими вони мають бути. Не про це далі. Вибираємо, наприклад, поверхню яку, і в нас є така штучка, як Device Surface. Що це робиться? Робиться у нас розділення нашої поверхні на певну таку сіточку. І ця сіточка, коли її вибрати, має певний розділ. Тобто розподіл на певну кількість, бачите, number, відносно центру. Тобто, якщо я поставлю тут 5, то ви побачите, що у нас кількість цих таких собі панельок, можна сказати, чи чарунків, ячеїк по-російськи, вона змінюється. При цьому у нас також може бути фіксована кількість елементів, а може бути фіксована відстань, fixed distance. Тобто ми можемо чітко вказати тут 100, наприклад, тут можемо вказати, наприклад, 50 мм, але це відносно центра.
Ми можемо змінити, знову ж таки, відносний початок, наприклад, beginning, і у нас, бачите, відбудеться певною мірою вирівнювання відносно якогось умовного початку. Ну, в даному випадку, схоже, що початок знаходиться десь в цій частині. Ось до. Що це нам ще дає? Коли ми звернемо увагу на вибір із властивостей типу, то ви побачите, що у нас є різні зразки побудови. По замовчуванню у нас використано, що немає ніякого паттерна. Ми можемо вибрати, наприклад, якийсь октагон, і в нас буде вже якась панелька така вже цікавіша. Можемо вибрати шахматну побудову, да? Тобто ви бачите, що у нас панельки заповнюються через одну. Може бути ромбічна побудова, може бути тріангулярна, і при тому написано, що triangle flat, тобто плоска, да, і є bend, тобто якщо у нас буде криволінійна поверхня, то вона буде дещо закруглюватися. Так само у нас є різні там варіанти трикутничків заповнення, якийсь є зігзаг, і сама проста, відповідно, у нас буде там rectangle. Хоча вище тут у нас ще навіть є якийсь там стіп зміщення, як під паркетик, да? Щось таке схоже. Але, на жаль, ми не можемо розширити ці кількість зразочків для побудови. Як використати ці зразки для побудови? Якраз нам для цього з вами буде необхідно інший шаблон для сімейства на основі адаптивної сітки Adaptive Grid. Давайте попробуємо створити. Нажимаємо File New, відповідно вибираємо Family, вибираємо наступний шаблончик AG і нажимаємо його відкрити. Що ми бачимо в ньому? Ми бачимо зразок сітки, котру ми можемо вибрати і змінити розмір відповідно цього чарунку. Так? І далі у нас є також можливість вибрати зразок, який буде в основі. Бачите, тобто різний зразочок є. Ми знову ж для прикладу візьмемо Rectangle. Бачимо, що в нас є 4 крапочки, які пронумеровані. 1, 2, 3, 4. Відповідно, це буде значити, що в такому порядку буде цей елемент заповнення вставлятися. І коли я перейду в 3D, то ви також звернете увагу, що між окремими крапками у нас є опорна лінія, яку ми зразу можемо використати як для побудови контуру. Можна вибрати, натиснути Create Form. У нас, до речі, Create Form, знову ж таки, не зверну увагу тут ліворуч на перемикач, бо може бути створена площина, а може бути форма. І, відповідно, візьму там, вкажу, наприклад, 10 мм здвиг. Що тепер можна створити із цим заповненням? Завантажити його вихідне сімейство. І тепер, наприклад, Create, да, Component. І дивіться, у нас створюється компонент в основі, який можна послідовно, вказавши 4 крапочки, його розмістити. Дивіться, що в нас вийшло в 3D. От з'явився такий собі компонент. При тому, для того, щоб цей компонент змінити, можна добратися до кожної окремої крапочки, рухати їх, навіть отак виходить деяким гвинтом у нас. І відбувається побудова цієї форми. Як використати це заповнення тут? Дуже просто. Вибираємо готову сіточку, вибираємо її з списку, і тут бачимо DOF Family 2. Натискаємо, і в нас це сімейство, яке ми з вами створили, воно заповнило ці форми побудови. Єдине, що по краям відбулася така якась дивовижна зрізка. Тобто воно якби підрізало ці панельки, але не чітко по контуру. Все чому? Тому що в нас є режим заповнення, тобто режим підрізки навіть більше. Да? І в даному випадку частково. Ми можемо вибрати overhanging, і у нас тоді панельки будуть цілковито заповняти весь доступний їм простір. Тобто, якщо ми зараз будемо, наприклад, змінювати наш основний контур, то ви будете бачити, як буде змінюватися кількість панелек. Якщо ми виберемо тут не заповнення, тобто всі
панельки, які будуть підрізатися, да, вони не будуть відображатися, і в нас залишаться тільки панельки, які заповнюють повний простір. Ну, для чого це може бути використано? Наприклад, ми хочемо на криші розмістити сонячні панелі, вони мають певний розмір, і ми хочемо максимально використати площину криші для того, щоб всі ці панельки у нас були гарненько розміщені. Да? Ну, якщо говорити далі, то ми можемо знову ж таки змінювати певні відстані, і в нас будуть панельки, бачите, адаптуватися. Можемо зробити зв'язочки, тобто між цими параметрами самого зразка заповнення, а також властивостями сімейства для того, щоб у нас була краща параметризація. Да? Значить, що в нас тут ще є? У нас є ще опції, які дозволяють нам здійснити там віддзеркалювання різних там компонентів, тобто, і відповідно є ще така річ, як поворот. Тобто ми можемо розвернути заповнення на певний кут, якщо нам захочеться. Давайте зробимо ще таку річ, повернемося в форму заповнення. Я тут дещо відміню побудову. І спробую зробити наступним чином. Візьму крапочку якусь, да, поставлю її в площині якоїсь іншої крапочки адаптивної, поставлю нову. І так як я робив минулий раз, я її здвигаю на якусь відстань. Що, наприклад, роблю далі? Поставлю, щоб тут хай буде, наприклад, 100 мм. І виберу, наприклад, отак дві крапочки між собою і натисну Створити полілінію. В результаті такого створення буде побудована пряма. І цю пряму можна в властивостях зробити як опорною лінією, ну, щоб у нас контур зберігався для наступного використання. Далі вибираю наступні оці дві крапочки, і також можу побудувати між ними сплайн. Але дивіться, може бути ще й така річ, коли я виберу побудувати крапочку, наприклад, отут десь по центру, і можу вибрати всі ці три крапочки і нажати побудувати сплайн, то в мене між трьома точками буде побудована уже не пряма лінія, а певною мірою якась уже крива. Бачите, буде крива, яку ми також можемо вибрати, перетворити в опорну лінію, зробити S-reference. Да? А далі ми можемо попробувати вибрати всі 4 лінії, які в нас є, і попробуємо сформувати якусь форму. Бачите, в нас є форма видавлювання. Єдине, що я знову ж таки не нажав ту цікаву приховану десь прихований є вибор. До речі, він, бува, зникає дивним чином. Я думав, що це у когось іншого відбувається, але у мене теж. Тобто достатньо клацнути в якесь пусте місце і вказати там висоту видавлювання, хай буде 10. Дивіться, що в нас вийшло. В нас вийшла така якась цікава форма, при тому вона адаптивна, тобто ми можемо рухати цю точечку, да? Тобто ми можемо визначити їй відносну відстань, наприклад, на 0,2. Що дуже цікаво, що буває Revit, коли мишку трошки відвів від значення, він буває спригує десь в бік по незрозумілим причинам. І відбувається такий якби звук пім, попередження, що щось не так введено, чи не туди введено. І так, ми зробили цю панельку, завантажуємо її назад, нажимаємо замінити вихідні, і дивіться, у нас виходить щось отаке. Получається цікава отака річ, як якісь їжачки. Тобто для якоїсь концептуальної побудови, пошуку якогось цікавого рішення, там, фасадів і тому подібне, можна за рахунок адаптивних компонентів щось фантазувати, видумувати, як там душа забажає. Да? Тобто для концепцій це непогана річ. Єдине, треба завжди враховувати, як то хто має колись побудувати. Ще як ми можемо сформувати побудову використання заповнення, да, в нашому випадку. Наприклад, ми можемо, видалю цю форму, яка в мене є тут,
І побудую, наприклад, ще дві опорні лінії. Поставлю, що треба їх побудувати в плані на основі робочої площини. Побудую, наприклад, одну тут, а іншу побудую десь отак. І коли виберемо одну і другу опорні лінії, то тут ще є така річ, як divide path. Будь-яку пряму чи криву ми можемо поділити на такий собі масивчик, і який у нас матиме певну кількість елементів, знову ж таки, по максимальній кількості, або по певній відстані. Бачите, у нас також є можливість зробити по фіксованій відстані і вказати конкретну відстань. Ну, давайте зробимо fixed number. І зробимо водночас це прив'язку до якогось одного параметра, який назвемо count. Тобто розглянемо побудову заповнення через масив. Є в нас однаковий count. Тепер я вибираю Create, вибираю побудувати компонент і послідовно вказую крапочки. Наприклад, цю крапочку, цю крапочку, цю крапочку і цю крапочку. В результаті між цими крапочками у нас сформувалася наша якась там форма. І коли ми її вибираємо, то ми можемо зробити ще повторення через масив. І дивіться, в нас відбувається таке цікаве заповнення. І якщо ми зайдемо в типорозміри і змінимо кількість елементів масиву, в даному випадку ось у нас 6, ми можемо поставити, наприклад, 4. І подивимося, що в нас таким чином змінюється заповнення, яке в нас є. І вибираючи вихідні лінії, на яких у нас знаходиться повторення чи розділ, да? Тобто розділення, тобто ми можемо також таким чином адаптивно змінювати наші ці панельки і робити якесь унікальне заповнення. Тобто, якщо ми з вами будемо створювати якісь елементи мебелі, такі концептуальні, да? Якісь нові полочки, столики, там, диванчики, шторки і тому подібне, то адаптивні компоненти вони нам якнайкраще підійдуть. На жаль, для адаптивних компонентів у нас доступні не всі категорії, які є в Revit. На жаль. Але якщо ми будемо робити з вами меблі, то в нас категорія Furniture, вона доступна, і відповідно зможемо в неї перемкнутися. Давайте зараз спробуємо створити якесь, я видалю зараз цей приклад, попробуємо створити якесь простіше сімейство для побудови, завантажуємо його в проєкт і відповідно попробуємо його використати. Видаляю все це, що я зробив. Переходжу в планчик. Тут можна кубик отак розвертати ще цими стрілочками. Виберу побудову крапочки. Поставлю її, наприклад, в центр. Далі зроблю переміщення цієї крапочки. До речі, перепрошую, потрібно вказати для побудови рівень. Тому що тоді крапка десь розмістилася незрозуміло як. Потрібно контролювати, в якій робочій площинки ви то робите. Роблю приблизне зміщення, там хай буде на 800 в один бік. Роблю зеркальне відображення в другий бік. І для обох цих крапочок ставлю Make Adaptive, щоб вони були адаптивними. Що далі можна із ними зробити? Це, відповідно, побудувати між ними якусь лінію. Тобто візьмемо, зробимо якийсь сплайн між ними. Дивимося, що у нас виходить. Тобто у нас є дві крапки, є якась лінія побудови, яку можемо зробити її як S-reference, наприклад, в даному випадку є. Що можемо зробити далі? Можемо попробувати вибрати цю лінію, нажати Create Form, і таким чином ми отримуємо просто площинку, абсолютно рівну, але з можливістю коригування її висоти. Тобто тут у нас буде певна висота. Знову ж таки, в Revit любить перескочити, коли здвинув мишку. Виставляю, наприклад, тут параметр висоти, тут уже якийсь є, використаю, просто хейтики є. Да? А що він хоче? Він не хоче створити форму. А чому він не хоче?
Що йому... Я зрозумів, чому він не хоче, тому що параметру height треба дати хоч якесь значення в 1000. І тільки тоді можна зробити асоціювання між видавлюванням даної площинки, да, і відповідно тим параметром є. Далі ми цю площинку зараз ділимо на такі чарунки. І, відповідно, вибираємо сімейство заповнення, яким ми з вами завантажили сюди раніше. І чекаємо, поки в нас відбудеться певною мірою генерація. Зараз побачимо, що з цього вийде. Нічого хорошого не вийшло, тому що у нас, мабуть, сильно велика кількість ячейок. Давайте зменшимо їх кількість і попробую знову ж вибрати сімейство заповнення. О, так значно краще. Є. І тепер, що можна зробити? Можна попробувати оцю таку інсталяцію, да, завантажити в Revit і подивитися, як вона буде в нас працювати. Єдине, що б я зробив, я б зав'язав би кількість на цей параметр count. Одну кількість. Так, стоп, він не хоче. Давайте поставимо тут 4 все ж таки. І раз він не хоче більшу кількість. У нас просто сильно, впевно, велике зміщення по оцій частинці, він не може сформувати, коли у нас менша кількість, відповідно, простору для розвитку цієї панельки. І давайте попробую зараз створити новий проєкт, завантажити це сімейство і розмістити, подивимося, що з цього вийде. Для того, щоб створити це в класичним методом, отак швидко в нас не вийде. Там нам доведеться зробити кучу всіляких додаткових дій, вирахувань, і тим більше навіть використати масив. Потрібно буде робити дуже багато там взаємодій для того, щоб побудувати щось подібне. А з адаптивними формами у нас можливостей значно більше, хоча вони більш капризніші. Дивіться, при розміщенні також у нас є можливість вибрати на основі робочої площинки або на основі поверхні. Вказую десь точку одну розміщення, вказую іншу точку розміщення. І, наприклад, далі можу вказати, наприклад, в цьому напрямку. Переходжу в 3D і дивимося, що у нас відповідно створилося. У нас створилися з вами такі якби дві шторки, якісь паруси. Можемо вибрати один і другий, зайти в режим зміну типу розмірів. Можемо попробувати змінити висоту для обох. Поставимо 2000, чудово. Каунт у нас десь внизу, можемо попробувати зробити 5, простору вистачає. Можемо зробити дублювання. І для одного випадку зробити, хай там буде, наприклад, 4000. І відповідно кількість може бути, хай там 7 штучок. Окей, окей. При тому в будь-який момент ми можемо вибрати крапочку, яка нам потрібна, і можемо рухати і відповідно змінювати. Ви побачите, як у нас адаптивно змінюється наша форма побудови. Таким чином, оглядово, адаптивні компоненти дають нам велику кількість цікавих переваг і можливостей. Тобто ми можемо створювати значно цікавіші і гнучкі форми. Ми можемо використовувати певні зразки для заповнення таких собі адаптивних панельок. Притом ці заповнення можуть бути абсолютно різні. У нас значно легше створюються масиви і, відповідно, повторення елементів, чи там вздовж якоїсь однієї траєкторії, лінійної, чи криволінійної, чи сплайна, що нам в класичному способом абсолютно недоступно. А якщо і треба таке буде зробити, то треба використовувати, так сказати, вже складну математику, щоб у нас там щось вийшло. У нас додаються такі елементи побудови, як крапка, як адаптивна крапка, яка може бути використана як елемент побудови, відповідно. Да? І, по суті, два обмеження, які є. Перше, це що недоступні всі категорії. Тобто, наприклад, якщо ми хочемо зробити несучу колону чи несучу балку, то цих категорій в нас нема. В нас є тільки
елемент з'єднання конструкцій. Але якщо ми будемо створювати з вами якісь меблі, то ці категорії у нас присутні в даному випадку. Ще один із ключових недоліків є тим, що адаптивні форми вони бувають досить капризні. Тобто в сімействі вони можуть працювати коректно, при завантаженні в проєкт вони можуть розвалюватися. Вони дуже чутливі до порядку розміщення, до послідовності розміщення, вони чутливі до початку лінії їхнього кінця. І буває при розміщенні в проєкті адаптивні компоненти можуть путати початкові точки координат, які чудовим чином працювали всередині сімейства, а в проєкті вони чомусь будуть працювати от уже зовсім інакше. І ці моменти при роботі потрібно буде так чи інакше враховувати. При тому хочеться ще додати, що в адаптивних компонентах ще є така чудова річ, як прив'язування до інших елементів. Наприклад, я побудую стіну, виберу адаптивний компонент, нажму Create Similar і відповідно розміщу в початку і кінці стіни цей адаптивний компонент. Що цікаво, що якщо ми будемо змінювати довжину стіни, стоп, адаптивний компонент не змінився, перепрошую. Я, видно, вибрав при його побудові розміщення на основі робочої площини, а треба вибрати розміщення на основі поверхні. От я вибираю розміщення на основі поверхні раз, вставляю іншу точку, воно, правда, розмістилося чомусь в іншому напрямку. Ну, ладно. Беремо, рухаємо, і дивіться, у нас виходить, що адаптивний компонент у нас рухається разом зі стіною. Певним чином, щоб нам розмістити його туди, куди нам треба, нам необхідно буде всередині розмістити третю адаптивну точку, яка буде нам чітко визначати в напрямок розміщення по висоті. На цьому такий попередній розгляд з адаптивними компонентами у нас все. Уже на наступній лекції ми з вами розглянемо більш конкретний приклад створення меблів як полочки, що ми робили з вами на попередній лекції, і ви зможете тоді більше оцінити можливості адаптивних компонентів. В якості домашнього завдання я вам пропоную створити якісь свої компоненти, якісь свої форми, спробувати свої власні побудови. Можливо, ви щось знайдете цікавеньке на Ютубі, а щодо адаптивних компонентів там досить багато цікавих класів і прикладів. Тому не бійтеся експериментувати, пробуйте щось створити. І, звичайно, якщо у вас виникають питання, то я завжди на зв'язочку. Всім дякую, всім до побачення. З Новим роком! До побачення.